місті Южне, яке розкинулося на березі Чорного моря в Одеській області. Місто динамічно розвивається та має великий потенціал. Тут працює програма комплексного розвитку до 2020 року. Вона включає в себе 10 потужних проєктів. Їх реалізація дасть новий поштовх якісних змін на майбутнє. Я та мій друг коптер «Мавік», як його називають колеги-відеооператори, вивчили ці проєкти та прямо зараз проведемо вам екскурсію ними. Тож, полетіли! Южне – це сучасне приморське містечко. Южне – це маленький оазис на березі Чорного моря. Тут затишно, спокійно і охайно. Улюблена квітка жителів – троянда. Южне – це місто, яке прагне височинь. Найнижчий житловий будинок тут має 9 поверхів. Жителі Южного працюють на великих промислових підприємствах, які розташовані в акваторії Малого Аджаликського лиману, а також в установах соціальної інфраструктури міста. Розвиток курортної інфраструктури дає можливість для розвитку малого і середнього бізнесу. Южне бере курс на розвиток туристичного потенціалу. В майбутньому набережна – це розвинена зона для активного відпочинку. Тут заплановані водноспортивний комплекс з яхт-клубом, басейни, фонтани, кафе, ігрова зона для дітей. Через парк Приморський пролягатиме траса здоров'я. Перший етап реалізації цього проєкту розпочався у 2010 році. В парку проведено благоустрій, встановлено альтанки, збудовано колонаду, фонтан та сходи. Ця частина набережної вже стала візитною карткою міста. В Южного є 7 міст-побратимів, які розташовані в 6 країнах світу – Білорусь, Болгарія, Грузія, Китай, Туреччина, Угорщина. Їх куточки з'являються в Южному. У 2017 році було облаштовано 3 сквери, які мають відповідну тематику. Першим завершено проект «Маленька Грузія». Міні-парк простягається вздовж вулиці Приморської до перетину проспекту Григорівського десанту та стилістично переносять нас у Грузію. Викладені з каміння доріжки, альтанка, світильники, обвиті виноградною лозою та глечики, з яких течуть квітучі ріки. Урочисте відкриття скверу відбулося в кінці вересня у 39-й день народження Южного. На заході були присутні гості з Грузії. Одним з улюблених серед южненської малечі став білоруський сквер по проспекту Григорівського десанту. У міні-парку висаджено більше 10 видів типових рослин. Усього їх тут близько 1000. Зберегти усі дозволить прокладений вперше на міському об'єкті крапельний полив. Територію прикрашає велика кількість кованих елементів. Ввечері сквер оригінально підсвічений. Долучитися до обладнання скверу обіцяли представники міста-побратима Могильова, тож Южне очікує подарунок. Наприкінці 2017 року на в'їзді в місто виріс китайський сад. 1000 рослин прикрашають цей куточок Піднебесної в Южному. Малі фонтани, лавочки, арки – в оформленні витримана стилістика китайських парків. У 2018 році заплановане зведення ще 3 скверів. Один з них – на перетині вулиць будівельників та хіміків. Ще 2 – попередньо вздовж вулиці Приморської. Центральний проспект міста зазнає великих перетворень. За проєктом він буде хвилеподібний. В центральній частині буде змонтований живий фонтан. Родзинкою має стати верхня частина проспекту. Тут з'являться колони. Зверху на колонадах буде викарбовано слово «мир» кількома мовами. Ця конструкція матиме свій секрет. У нічний час завдяки спеціальному підсвічуванню ці слова будуть проєктуватися на плитку. На початку літа 2017 року розпочато перший етап реконструкції. Будівельники замінили бордюри та асфальтне покриття на проїжджій частині проспекту. В серпні 2016 року в Южному був проведений перший аукціон з передачі землі в оренду. 3,5 гектари під забудову житла у другому мікрорайоні підприємці взяли більше, ніж за 5 мільйонів гривень на рік. Конкурс виграла хмельницька компанія. Вона має збудувати житловий комплекс. Територію поряд взяв в оренду южненський підприємець. Цільове призначення – будівництво житлового будинку.
Разом із житловими будинками в другому мікрорайоні планується реалізація соціальної програми. Активно ведеться будівництво другого будинку по програмі «Доступне житло». Його мають здати у 2018 році. Реалізація будівництва першої багатоповерхівки завершилася у 2014 році. Усього у другому мікрорайоні планують ввести в експлуатацію 7 житлових будинків. Окрім того, за бюджетні кошти тут мають збудувати дитячий садок та загальноосвітню школу. Весною 2017 року на стадіоні навчально-виховного комплексу номер 2 розпочалася реконструкція. Спортсменів він прийняв вже 21 серпня. Подія привернула увагу посадовців з області. Один з перших голів у новенькі ворота забив голова Одеської облдержадміністрації Максим Степанов. Стадіон розділено на декілька секцій, кожна відокремлена огорожею. Збудовано 3 майданчика – баскетбольний, волейбольний, футбольний. Встановлені тренажери, облаштовані бігові доріжки та тренувальна база для силових видів спорту. Планується, що реконструкція стадіонів відбудеться у всіх школах міста. У дворах будинків номер 18 по вулиці Хіміків та номер 11 по вулиці Приморській побудовано універсальні спортивні майданчики. В майбутньому заплановано будівництво спортивних комплексів з ігровими та тренажерними знаряддями у кожному мікрорайоні міста. У 2017 році завершилося будівництво велосипедних доріжок від якоря по проспекту Григорівського десанту до перетину вулиці Приморська. Їх довжина складає 2 кілометри. Усього навколо міста буде прокладено 8 кілометрів доріжок. У 2017 році в Южному розпочато програму переходу управління житловими будинками з комунальної форми до об'єднань співвласників квартир. В ОСББ перейшло більше 90% будинків. В місті створено програму підтримки таких об'єднань на 5 років. Щорічно з міського бюджету буде виділятися по 10 мільйонів гривень на проведення капітальних ремонтів, модернізацію, запровадження енергозберігаючих технологій, заміну ліфтів. При цьому максимальна оплата об'єднання за такі роботи складає 30% від вартості проєкту. Утеплення стін в дитячих садках міста завершено у 2017 році. Також у дошкільних закладах проведено модернізацію системи опалення, встановлено сонячні батареї для підігріву води, проведено капітальні ремонти в групах. В школах міста впроваджена модернізація систем опалення. У 2 навчальних закладах Южного проведено утеплення стін. На 100% була реалізована програма модернізації елеваторних вузлів у житлових будинках за бюджетні кошти. В межах програми енергоефективності планується перевести зовнішнє освітлення в місті на світлодіодні світильники. Розроблено проєкт будівництва Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Заклад розрахований на тимчасове перебування 100 дітей. Тут мають бути навчальний кабінет професійної орієнтації, кімнати для денного відпочинку, ігрові зони. Створення центру для людей похилого віку. Проєкт передбачає наявність кімнат для проживання та тимчасового перебування, зеленої зони для відпочинку, фізкультурно-оздоровчі майданчики, лікувально-виробничу та господарські комплекси. Наразі проєкти проходять етап експертизи. Проєкт з будівництва яхт-клубу в Южному унікальний тим, що його мають реалізувати не на березі, а посеред суші. Для цього необхідно провести серйозні гідротехнічні роботи від моря в бік Сичавського ставу. Акваторія Марини буде розрахована на 250 яхт. На березі передбачається розвиток туристичної інфраструктури, будівництво готелів, баз відпочинку, ресторанів та іншого. Під час відзначення 39-го дня народження міста в Южному сталася історична подія – відкриття нової адміністративної будівлі. Над нею замайоріли одразу 3 прапори – український, міський та стяг Євросоюзу. Це перша зведена адмінбудівля в Южному. Посадовці переїхали в нове приміщення в листопаді 2017 року. В перспективі
перспективі Южне має стати адміністративним центром для об'єднаних громад. Інтенсивний розвиток промислової інфраструктури та соціальної бази міста відкриває можливості для розвитку прилеглих населених пунктів. Жителі навколишніх сіл отримають відкритий доступ до послуг медицини, освіти та культурних закладів. Водночас спільний бюджет об'єднаних громад дозволить розвивати інфраструктуру навколишніх сіл. Транспортне сполучення, будівництво та ремонт доріг, створення соціальних закладів в селах – це реальний проєкт, втілити який можливо разом.